вітаю усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині у цій студії ми говоримо про те, як мовна стаття закону про освіту буде впроваджуватися в нашому краї, які особливості, кого вона торкнеться, що зміниться для тих представників національних меншин Хмельниччини, які навчаються в школах з своєю рідною мовою викладання. Чи торкнеться, власне, мовна стаття закону тих, хто вивчає в загальноосвітніх школах Хмельниччини мови нацменшин факультативно? Про це все найближчих півгодини в студії говоримо з нашими гостями. Початком, прологом для сьогоднішньої розмови коментар міністра освіти і науки України Лілії Гриневич. Далі продовжимо. Закон про освіту спрямований в першу чергу на те, щоб наші діти отримали ключові компетентності, серед яких є європейські ключові компетентності, і могли вільно володіти рідною мовою, і могли вільно володіти державною мовою. Тому що саме це забезпечує їхній успіх в подальшому житті і можливість самореалізації. На жаль, навколо мовної статті створилося дуже багато різних міфів. Наприклад, те, що ми хочемо закрити школи з мовами національних меншин, чи звільнити учителів, чи заборонити на різних рівнях навчання в старшій школі викладати предмети рідною мовою. Це не відповідає дійсності. Ці міфи можуть створюватися тільки нашими супротивниками і ворогами. Зараз ми провели дуже конструктивний діалог і готові досягнути спільних домовленостей, які будуть полягати щонайменше в 5 пунктах. Пункт перший, який ми пропонуємо. Україна дотримується всіх своїх міжнародних зобов'язань з приводу того, що представники меншин в наших країнах можуть навчатися рідною мовою на всіх щаблях навчання. Пункт другий. Ми визнаємо важливість державної мови і необхідність розширення її вживання в навчальному процесі. А це означає, що ми мусимо збільшити кількість годин на вивчення державною мовою, і коли діти мають достатній мовний рівень, поступово запроваджувати предмети вивчення окремих предметів державною мовою, і ця модель буде представлена на рівні інших нормативно-правових актів, а також в нових підручниках, підготовці вчителів. І цей перехідний період, який, до речі, передбачений також в законі, ми використаємо для напрацювання цієї моделі. Для нас дуже важлива основна і базова ідея. В Україні кожен український громадянин, незалежно від його національності, є надзвичайно цінним і повинен себе почувати абсолютно повноправною особистістю, яка може тут реалізуватися, може навчатись в університеті, може зробити професійну кар'єру, може працювати на державній службі. Отже, найближчих півгодини в цій студії говоримо, як імплементуватиметься мовна стаття, загалом закон про освіту в нашій області, що зміниться і коли. Про це говоримо із заступником директора, начальником управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяною Васильівною Дупляк. Доброго здоров'я, пані Тетяно. Глядачам нагадую, працюємо для вас наживо, періодично телефони ви бачитимете на своїх екранах. Тож, якщо у вас є запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А моє перше запитання, пані Тетяно, до вас. Де в нас на сьогоднішній день найбільше сконцентровані представники нацменшин і, власне, хто з них на сьогодні має свої школи, які, власне, яких торкнеться це законодавство?
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Дякую, пані Ані, за запитання, яке я отримала. Сьогодні дійсно важлива проблема, і це питання і проблема мова не випадково воно сьогодні стоїть, тому що мова – це найбільший скарб все ж таки будь-якого народу, будь-якої нації. Є мова, є держава, є народ. І тому, звичайно, ми, живучи в Україні, маємо дбати про розвиток в першу чергу нашої державної мови, а в той же час і створювати умови для навчання мов національних меншин. Якщо говорити за Хмельниччину, то я хочу зазначити, що Хмельниччина завжди була поліетнічною, багатонаціональною, як ми кажемо. І в період, наприклад, 19-20 століття кількість народностей і націй, які проживали на території Хмельниччини, сягала понад 100, доходило до 130, а зараз їх зменшилося десь близько 90. І коли ми будемо говорити, які ж народи, які нації проживають найбільше їх відсоток серед українського нашого загального населення, серед українців, то ми будемо зазначати, що це є росіяни, це є поляки і це є білоруси. Разом з тим, варто зазначити, що взагалі на Хмельниччині не власне, 93, майже 94% мешканців – це громадян, це українці, етнічні українці. Загалом про етнічний склад в наступному відео, де сконцентровані і хто живе на території Хмельниччини і України, побачимо зараз. Далі продовжимо. Україна – держава, що посідає п'яте місце в Європі за кількістю населення. Чисельність людей, що проживають на території нашої держави, за результатами перепису 2001 року склала 42,8 мільйона осіб. В українських документах, що підтверджують особу, крім свідоцтва про народження, національна приналежність людини не вказується, тому народжені на території України автоматично стають її громадянами. Крім того, вони є невід'ємною частиною корінного народу, незважаючи на їхню релігію, національність, мову і політичні погляди. Етнічні меншини, до яких належать люди, які не є споконвічно українцями, але свідомо слідують правилам і нормам чинного законодавства, репрезентують національний склад України і захищені законами держави так само, як і споконвічні жителі. Слід зазначити, що основних національних меншин в державі 8 – росіяни, білоруси, молдавани, кримські татари, болгари, угорці, румуни та поляки. Представники цих нацменшин мешкають здебільшого на прикордонних територіях країни, а ось в центральних регіонах переважають українці. За даними перепису населення 2001 року на території Хмельницької області 93,88% українці, росіян трохи більше 3,5%, поляків 1,6%. Білорусів – 2750, євреїв – 1410, молдаван – 1353, вірмен – 1159, 490 ромів, 464 представники кримських татар, 365 німців та понад 5600 представників інших національностей. За тим же переписом понад 95% мешканців Хмельницької області народилися на території України. Нині Україна є домівкою для представників більше сотні національностей. Переважна більшість, а саме 77,8% населення є українцями. Однак на сьогодні є актуальним черговий перепис населення України. Адже востаннє кількість мешканців визначали шляхом перепису більше, ніж 10 років тому. Власне, така інфографіка, такі дані. Бачимо, що хоча Україна та і Хмельниччина поліетнічна, водночас більша частина мешканців нашого краю і загалом громадян нашої держави є за національністю все-таки українцями. Що ж до тих, кого торкнеться оцей, власне, оновлене законодавство, закон про освіту. Тетяна Васильівна, якщо зачепити от на Хмельниччині, найбільше сконцентровані все-таки де? Ну, якщо говорити в цілому, кого торкнеться спочатку, так, то я хочу сказати, що закон про освіту в новій редакції, про який ми говоримо, і, зокрема, стаття 7 цього закону, мова навчання, вона в першу чергу
говорить про те, що державні комунальні заклади освіти, вони мають бути україномовними. Тобто вони мають бути з мовою навчання державною українською. В той же час ця ж сама стаття, вона абсолютно не порушуючи права національних меншин, і ми це бачили якраз у коментарі Лілі Гриневич, вона створює умови для навчання дітей із чи осіб з національних меншин або корінного населення, осіб, які відносяться до корінного населення України. Я хочу зазначити, що якщо ми говоримо, де найбільше сконцентровано, то, і можливо, навіть і не сконцентровано, де все ж таки найбільший був попит на мови національних меншин, то це було місто в свій час Хмельницький. Ми знаємо, що зараз тут докорінно змінилася ситуація, і фактично мова навчання така, як російська, і вивчення російської мови різко скоротилося за останні буквально 2 роки у місті Хмельницькому. В той же час по області все ж таки ще є і російськомовні школи, тобто з мовою навчання російською, і школи, в якій вивчається російська. Якщо говорити про такі заклади, то я в першу чергу хочу зупинитись. Скільки їх? Якщо говорити про заклад з російською мовою навчання, російськомовою, російською мовою, саме російською мовою навчання, то він є один. Це Новушицький район. Тобто, по суті, це там, де щільно проживає населення, так, як, де є запит, і там всього навчається 38 учнів, тобто кількість дітей невелика. Тобто ми говоримо про Пилипе-Хребтіївське, про місце, зазначу, де компактно, з давніх часів живуть російські старовіри, які свого часу з царської Росії перетікали від реформи і оселилися, знайшли прихисток саме тут. У Кам'янці-Подільському залишається ще школа 8, де всього лише 3 класи. Є на запит батьків, звичайно, там створені умови для навчання російською мовою. Решта, усі заклади, і в той же час у цій же 8-й школі є уже класи, їх більше, україномовні, з українською мовою навчання. А у той же час я хочу зазначити, що створюються умови у закладах освіти, знову ж таки, на запит батьків, відповідно до їх заяви, на вивчення мови національної меншини. Ми також бачимо різке зменшення кількості звернень щорічно від батьків щодо вивчення російської мови. Це останні 2 роки. Ну, напевно, це пов'язано із тими подіями, що мають. Щодо обласного центру. Щодо обласного центру, то ми маємо констатувати сьогодні факт, що російська мова фактично вже виведена із навчальних планів, і вона не вивчається у місті Хмельницькому. Останні школи це буквально нещодавно, за заявами батьків, було призупинено вивчення російської мови. Це навчально-виховний комплекс номер 4, де поки що до цього часу мова була як обов'язковий предмет, він варіантні складові. В області такі школи залишаються, і я вважаю, що до них треба підходити до скорочення кількості годин на вивчення російської мови, в тому числі на запит батьків, треба підходити виважено. По-перше, є потреба, значить, має бути надаватись послуга, на цьому стоїть і Міністерство освіти. Але, звичайно, ми говоримо про те, що ця мова не може бути, якою ведеться навчання безпосередньо. Окрім російської мови, представники яких нацменшин мають можливість навчатися рідною мовою, етнічно? Польська меншина національна також має можливість навчатися і рідною мовою, і вивчати цю мову. Якщо ми говоримо за польську національну меншину, то у нас є, знову ж таки, 2 заклади. У Городку є школа з польською мовою навчання, де, знову ж, поєднується навчання українською і вивчення окремих предметів польською мовою. Це якраз той варіант школи, про який ми сьогодні говоримо, той варіант школи, за якою майбутнє, коли одночасно задовільняються побажання представників національних меншин, і в той же час ми піднімаємо статус української мови як державної в навчальних закладах нашої області. Яким чином там відбувається навчання? На польській мові здійснюється вивчення таких предметів, як географія Польщі, історія Польщі
І вивчається польська мова, польська література як інтегрований курс. Ось ці предмети, вони вивчаються за рахунок варіативної складової. Їх вивчає повністю весь клас дітей, але решта предметів навчання іде українською мовою. У Шепетівці є навчальний заклад дещо іншого характеру. Знову ж таки, на побажання дітей, батьків, школа дає навчання українською мовою і створені там класи з польською мовою навчання. Викладання. Так. Перші, четверті класи практично всі предмети викладаються польською мовою, але вивчається обов'язково українська мова як предмет. Правда, у цій школі, я вважаю, що недостатня кількість годин, вона є меншою, 4 години на вивчення української мови, при тому, що 6 годин на вивчення, наприклад, польської мови. Тобто, так? По суті, чи правильно я вас розумію, пані Тетяно, по суті, в Шепетівці діти, які навчаються в молодшій школі, так, вони вивчають українську як, ну, до прикладу, як загал, більший загал учнів в наших школах вивчають чи то польську, чи будь-яку іншу іноземну мову, так? Так, так. Звичайно. Угу. І вже починаючи з 5 класу, іде поступове збільшення предметів, які переводяться на вивчення українською мовою, але в той же час залишається значна частина предметів, які діти продовжують вивчати польською мовою. Що зміниться для цих шкіл? От у останньому, ну, останньому варіанті, силу, так. Так, закон вступив в силу, ми зараз його застосовуємо, реалізовуємо вже в повній мірі. От якраз для такого типу шкіл, як Шепетівська школа, приклад якої я зараз навела, для неї буде змінюватись багато що. Навчання має бути українською мовою, але в той же час на запит польської національної меншини мають бути введені предмети, зокрема польська мова, яку діти повинні вивчати. А коли уже навчання буде в основній школі, тобто починаючи 5-9 класи, старша школа, там поступово можна буде запроваджувати двомовне навчання, угу, тобто вивчення, наприклад, англійською певних предметів, вивчення певних предметів застосування тієї ж самої польської мови, і в той же час це може бути і має бути українська мова. Тобто ми говоримо про те, що в першу чергу школа має думати про те, щоб, навчаючись в Україні, діти, які закінчують, і випускники, які закінчують школу українську, тобто школу нашу в Україні, вони могли бути конкурентно спроможними і під час складання державної підсумкової атестації, і під час зовнішнього незалежного оцінювання вступати у вищі навчальні заклади. З цього року так само зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть і дев'ятикласники. Ні, з цього року зовнішнє незалежне оцінювання будуть складати учні професійно-технічних навчальних закладів, так, на дев'ятикласників поки що зовнішнє незалежне оцінювання не поширюється. І таким чином, якщо дитина ледве знає українську мову, але терміни математичні, фізичні, вона у школі вивчала польською мовою, вона не буде конкурентно здатна в умовах вступу до вищих навчальних закладів. Фактично ми для таких дітей закриваємо вищу школу і продовження, можливе продовження навчання тут. Тому вони змушені будуть поступово входити в рамки статті 7 закону і поступово вивчати, паралельно вивчати предмети, 2-3 предмети мовою національної меншини, але основні предмети і основне навчання має здійснюватись державною українською мовою. Про вищу школу трохи далі поговоримо все-таки. А що зміниться для тих учнів, які є етнічними українцями, але навчаються в таких школах? Чи нічого не зміниться? Справа в тому, що ми маємо дати відповідну освіту на запит національної меншини. Якщо ж ми є представниками українців, ми є українці, національна, за національністю, ми маємо отримувати навчання відповідно у наших закладах освіти українською мовою. Але знову ж таки, не виключається двомовність і навіть трьохмовність при вивченні і окремих предметів у школах. Сьогодні ми говоримо про те, що мають бути більш поширені такі мови, як англійська, і вивчення окремих предметів може здійснюватись для таких дітей англійською мовою.
має бути більш ширше запроваджуватися інші мови Європейського Союзу в зв'язку із тим, що все-таки перспективу ми бачимо саме там. Тому для цих дітей мовою навчання має стати все ж таки українська. Ви знаєте, ми, напевно, маємо дуже велику кількість різноманітних ось тих проблем, які сьогодні, в тому числі і політичних, які сьогодні є в Україні. Вони витоки їх ведуть саме із школи, саме із рівня освіти, саме із того, знання історії мовою, мови. Так, якою мовою ми навчали, якою мовою ми навчаємо. Як би ми не хотіли чи хотіли, але не може існувати держава, я вже про це говорила, якщо в ній немає державної мови. Ми бачимо, що сьогодні все ж таки, скільки ми не докладаємо зусиль, а все ж таки пріоритетом для багатьох є мова російська в побутовому спілкуванні, та й у спілкуванні навіть на робочих місцях, це не виключення. З 1991 року вже достатньо багато часу пройшло, і сьогодні ми повинні зрозуміти, що живучи в Україні, ми маємо в першу чергу стати справжніми українцями не тільки за національністю, але й за сутністю своєю в тому числі. Тетяна Васильівна, скажіть, будь ласка, що зміниться у викладанні в недільних школах? Чи цей закон абсолютно не розповсюджується на школи, які є при костьолах, має німецька община свою там? Ні. Для них що зміниться? Ні, для них змін не буде. Ми не говоримо про недільні школи, ми говоримо про заклади державної та комунальної форми власності. Саме у цих закладах державної та комунальної форми власності навчання має бути і школа взагалі має бути українською. Не забороняючи вивчення мови національної меншини, ми маємо поступово підвищувати статус української мови під час організації навчання. Скажіть, будь ласка, як зміниться підхід до викладання мов нацменшин в тих загальноосвітніх школах, де, до прикладу, польська і російська викладається факультативно? Там зміни відбудуться? Чи цих шкіл з українською мовою викладання зміни законодавства саме в цій частині не торкнуться? Ніде не прописано, що ми маємо повністю заборонити вивчення мов національної меншини, будь-якої, тієї чи іншої, чи мови іноземної. Давайте подивимося, що таке факультатив. Факультатив, як правило, дається на запит батьків, на запит дітей, відповідно до їх потреб. Якщо батьки вважають, чи дитина бажає вивчити мову національної меншини, чи то польську, чи то російську, чи то будь-яку іншу, якщо в цьому навчальному закладі є відповідні фахівці, які можуть надати таку послугу, то, звичайно, дитина може її вивчати. Якщо ж ми говоримо про англійську, іспанську чи французьку мову, при тому, коли дитина основний предмет вивчає німецьку мову, а вона бажає факультативно отримати знання з цієї мови, вона також може отримати таку освітню послугу. І це не забороняється абсолютно і не стоїть питання про виведення всіх факультативів мов національних меншин. Якщо б ми таке робили, це справді було б спрямовано на ущемлення певних прав національних меншин, і в тому числі недостатньо вивчення потреби тих наших українських дітей, які бажають вивчити більше мов. Тетяна Васильівна, а якими мовами нацменшин сьогодні діти навчаються факультативно в нашій області? В нашій області, окрім російської і польської? Все. Оце російська і польська. Дві мови національної меншини, які вивчаються у школах нашої Хмельниччини. Інших мов національних меншин у нас не вивчається. І якщо раптом з'явиться, припустимо, так, зараз дуже багато ведеться різних дискусій з негативним забарвленням, позитивним забарвленням щодо довкола цього закону, якщо з'явиться заяви батьків, до прикладу, вивчати якусь іншу, там, роми захочуть вивчати, євреї, вірмени, азербайджанці, чи зможе на сьогоднішній день Департамент освіти і науки в Хмельницькій області забезпечити цю потребу? Ні, на жаль, не зможе. Питання фахівців. На сьогодні навчальні заклади України практично не готують фахівців саме з вивчення таких мов національних меншин.
вони є в достатній кількості, ну, наприклад, якщо ми говоримо за угорську мову, так, то це не є проблемою, наприклад, для Закарпаття, якщо запроваджувати там факультативну угорську мову. Там існує сьогодні інша проблема, про яку ми говоримо і яку, звичайно, потрібно вирівнювати. Це надзвичайно велика кількість учнів, які навчаються угорською мовою. Але, і орієнтовані так, саме і орієнтовані на Угорщину. А ми повинні дбати про те, щоб створити умови для навчання цих дітей саме тут, в Україні. Ну, власне, так, як і в Городку. Так. Учні, які навчаються в польській школі, вони і їхні родини зазвичай дивляться саме в сторону Польщі і бачать своє майбутнє і продовження навчання саме там, а не в Україні. Так, і ви знаєте, тут є, з одного боку, ми це сприймаємо як позитив, але я в ньому бачу багато негативу, тому що частина саме етнічних українців виїжджають на навчання і практично і залишаються там за кордоном, і ми втрачаємо велику кількість справді тих фахівців, які ми могли би застосувати тут, в Україні, і ми втрачаємо не гірших, а кращих, як правило, випускників, які закінчують такі навчальні заклади. Тому, звичайно, що, напевно, поряд із запровадженням, імплементацією статті 7 закону про освіту в частині мови навчання, мабуть, що буде переглянута і є потреба в тому, щоб переглянути саме політику підготовки фахівців, педагогів педагогічними навчальними закладами, які готують такі категорії педагогічних працівників, з тим, щоб можна було все ж таки забезпечувати можливість вивчення мови національної меншини для представників національних меншин та корінного населення України. Пані Тетяно, як в області виконуватимуться нові норми закону і з якого часу? Закон набув чинності, але вже почався навчальний процес. Так. Коли це буде? Уже... Це буде зараз чи це буде з нового навчального року? Зараз це складно вже зробити і змін фактично немає потреби робити. Чому? Перше. Ми сьогодні маємо розуміти, і керівники навчальних закладів, в тому числі і чиновники, мають всі розуміти, що учитель уже тарифікований. Він уже працює за певною навчальною програмою. Є певні затверджені навчальні плани, від яких він вже відступати, в принципі, під час навчального процесу не може. Але якщо є заяви батьків, то, звичайно, він має на них реагувати. В такому випадку, ну, це не буде масово, але поодинокі випадки, коли мова буде виводитись з навчального плану і замінюватися іншим предметом, таке, ну, як виключення, як справді, як виключення, можливо, буде допускатися. Але є прикінцеві положення закону про освіту, які говорять, що запровадження новизни, її треба робити поетапно і поступово. Тобто має бути той коридор, той перехідний період? Так, той має бути перехідний період. І міністр освіти в тому числі багато разів зазначала, що не потрібно раптово це все робити, потрібно виважено, потрібно поступово, зменшуючи кількість предметів, які викладаються мовою національної меншини, поступово збільшувати кількість предметів, які вивчатимуться українською мовою. Щонайменше до 2020 року у нас буде час на той перехідний період для того, щоб ми могли, не ламаючи навчальних планів, завершити вивчення певних предметів факультативно, які вивчались, чи як предмет, для того, щоб потім внести корективи до навчальних планів. Скажіть, будь ласка, а підручники, за якими навчатимуться учні в цих школах, чи вже є принаймні, ну, примірники, які вони мають бути? Чи діти перейдуть на підручники ті, за якими навчаються учні врешті загальноосвітніх шкіл області? Програма для національних меншин, якщо навіть мови національної меншини іде вивчення предметів, програма, наприклад, з математики, програма з фізики чи хімії, чи іншого предмету, вона така ж сама, як і для учнів, що навчаються українською мовою. Однак я хочу зазначити, що при замовленні підручників кожного разу Міністерство освіти і в попередні роки вивчало потребу в замовленні підручників для навчання мовою національної меншини.
І коли робилося таке замовлення, то там, де існували школи і де існують ще школи із мовою національної меншини, такі підручники отримувалися. Тобто школи, яких запроваджена така форма навчання із такою мовою, звичайно, мають по вчому навчатись. Тобто в нас немає проблем з наявністю підручників. І так, як все ж таки, відповідно до статті 7, ми маємо створювати умови для навчання мовою представників, да, мовою національних меншин, тому ці підручники і надалі будуть плануватися. Тобто у нас немає проблеми з підручниками для навчання мовою національних меншин. Разом з тим, звичайно, буде збільшуватися кількість в окремих школах тих учнів, які переходитимуть і будуть навчатися українською мовою. Для нас, для області, так як у нас 4 школи, які от ми маємо побачити, як вони будуть функціонувати надалі, це не є проблемою, тому що у нас є надлишок, резерв підручників. Кожного разу вони замовляються з невеликим резервом. Останні, от для 9 класу, ми замовляли із розрахунку кількості учнів і зміни динаміки учнів, яку ми бачимо на цілих 5 років. В межах окремих районів міст ми можемо робити перерозподіл цих підручників, є такий механізм. І тобто, по суті, проблем не повинно виникнути? Не повинно виникнути, вони практично не будуть існувати. Скажіть, будь ласка, а от продовження, так само, як і навчання в садочку чи в школі, так само передбачено законом і навчання в вищих навчальних закладах. А наскільки це можна буде втілити, ну, принаймні, в Хмельницькій області, в наших, в Кам'янці-Вузі, в Хмельницькому? Так, ми бачимо, що мова навчання для вищих навчальних закладів, про мову навчання сказано наступне у законі, що для студентів, які є представниками національних меншин, мають створюватися умови для можливості навчання їх мовою національної меншини. Ну, і вивчення мови національної меншини. Знову ж таки, ми розуміємо, що викладатися основні предмети будуть українською мовою, але якщо є бажання вивчати мову національної меншини, то, звичайно, це така допомога і така послуга має надаватися вищими навчальними закладами. Чи готові вони сьогодні до цього? Буде залежати від того, який запит буде. І якщо це навчання чи вивчення російської, то так, фахівців у нас достатньо. Якщо польської, то ми бачимо вже брак фахівців. Якщо ж це буде мова іншої національної меншини, тоді знову постане питання підготовки кадрів. Де їх взяти? Так. У нас, нагадую, працюємо наживо, у нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я не знаю, чи це буде в контексті розмови. Я хочу поставити запитання пані Тетяні. Чому директор Довгіпільської ЗОШ номер 2 індивідуальне навчання дитини початкових класів навантажив вчителя російської мови, яка не володіє методикою навчання в початкових класах? Угу. Має право, не проходила ні курсів підвищення кваліфікації. Дякую. За запитання. Я хочу сказати вам, що якщо директор школи навантажив учителя російської мови індивідуальним навчанням учня початкових класів, це є неправильно. Якщо у цього вчителя російської мови немає іншого диплому, який підтверджує те, що за фахом це є, ще є документ, який підтверджує, що він за фахом є вчитель початкових класів. Тому що зачасту у нас буває так, що перша освіта – це початкові класи, а потім вища освіта – це могла бути ще якась певна спеціалізація, наприклад, російська мова. Якщо ж учитель має диплом ще учителя початкових класів, то, звичайно, він міг довантажити його чи навантажити його ось цими індивідуальними годинами за умови, що ця людина мала пройти курсову підготовку обов'язково, і, відповідно, мала пройти атестацію і тільки в такому випадку. В іншому випадку це було зроблено неправомірно. Дякую за відповідь. Загалом, яка доля тих вчителів, для яких зміниться навантаження?
в цих школах? Чи, скажімо, що стосується городка, там нічого не зміниться? Чи правильно я зрозуміла? Так, стосовно городка там змін практично не буде. Це той варіант, про який ми говоримо. Це та школа, яка дає можливості для навчання представникам національних меншин з вивченням тих предметів, які вони бажають. Якщо ж ми говоримо в цілому за вчителя, то варто розмежувати наступне. Щорічно перед початком навчального року до 5 вересня відбувається процедура тарифікації вчителя, тобто навантаження вчителя. Якщо учитель російської мови вже сьогодні бачить, що години російської мови, бо саме ми про цю категорію учителів зараз говоримо, їх найбільше, кількість годин скорочується, є кілька варіантів того, як забезпечити собі майбутнє. Перше, це, звичайно, потрібно отримувати, і така можливість є у всіх, отримувати другу вищу освіту, перекваліфіковуватися на іншого спеціаліста. Без наявності диплома фахового працівник може лише викладати зарубіжну літературу як предмет, але не зможе читати, наприклад, української мови там чи інший будь-який предмет, ну хоча б навіть і українську мову, маючи диплом учителя російської мови. Друге питання – це, звичайно, що це має бути курсова підготовка і має кожен побачити, де, які години він, на які години він може розраховувати. Чи може департамент забезпечити оцю можливість перенавчитися, перевчитися, допомогти, зорієнтуватися вчителю, що, який може бути? На жаль, можливості департаменту освіти – це лише курсова передпідготовка відповідно до фаху. Решта питань, вони не належать до компетенції департаменту освіти. Що ж, наш час вичерпний. Дякую вам. Сподіваюся, що впровадження норм закону пройде без, скажімо, без зайвого такого непотрібних політичних забарвлень. І в кінцевому результаті все-таки наші діти, які навчаються українською мовою і іншими мовами, все-таки бачитимуть своє майбутнє саме в Україні. До речі, про це говорить і соціологічне опитування, проведене найбільшими 4 соціологічними центрами України, які, власне, результати його говорять, що кількість громадян України, які вважають себе українцями за національністю, сьогодні становить 90,6% населення нашої держави. І хочеться вірити, що справді наші діти, і загалом не тільки діти, наші люди бачитимуть своє майбутнє саме в Україні, в українській освіті. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема «Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки». Побачимось.